очко, на зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, немов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла твою цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі, хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, принесеш чарівної країни каплю живої роси. Приступить журбани всі пуще, та до серденька твого тає росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Майже та мрія із думкою в купці, лине в незнані світа, крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи ще дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літать легенька, ще твої мрії ясні. Вишенька. Бабуська і черешенька листям зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка-хлоп'яточка під деревцем скачуть. Простягають рученята, та ледве не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки-черешеньки червоні та спілі, ой, чого бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ж ми так високо виросли на гіллі? Якби ми виросли низенько, чи то ж би доспіли?